що надзвичайно цікаво, то особливості от політичного життя Речі Посполитої того часу порівняти з тим, як от у нас розвивається і політична діяльність, і, так би мовити, засідання Верховної Ради, і та стилістика, в якій наші політики себе ведуть. От у нас дуже багато розповідають про те, що у нас з Росією дуже багато спільного. Там, от ми майже один народ, як каже Владимир Володимирович Путін, що це от не поділити, їхньої різниці ніякої нема. А політичний стиль зовсім інший. От читаєш то, що як вони там вічно бійки на сеймиках і сеймах, магнати, які володіють своїми політичними партіями і можуть наймати, створювати свої приватні армії. Ну той же Ярема Вишневецький там до 6000 шабель мав приватну армію, і чого ж його там, наприклад, боялися, польська еліта тогочасна у Варшаві боялася, щоб не дати йому, незважаючи на популярність в армії, булаву гетьмана, великого коронного гетьмана, тому що не зрозуміло тоді, що з ним було робити, якщо він має свою приватну армію, яка більша, ніж армія регулярна Речі Посполитої, і він об'єднує повноваження гетьмана, отримує, взагалі не зрозуміло, що, як ним керувати. Він тоді, так би мовити, буде керувати сам, і шляхта не дасть собі з ним ради, тому треба було якось притримати. Але оці постійні бійки, суперечки, апеляція до прав, намагання там вперто відстояти свою точку зору, незважаючи ні на що, це все, де ми бачимо, в Росії такого нема. Оце вся ця політична стилістика, воно все корінням своїм йде з тої Речі Посполитої. Таке враження, що ми тільки вчора оце закінчили з Річчю Посполитою і сьогодні прокинулися, почали тут в Україні своє парламентське життя. Все залишилося, вся стилістика, все це присутнє. В тому числі, включаючи бійки в парламенті. Ну, єдине, що можна сказати, що на сеймиках в ті часи, що не тільки били один одного, скажімо так, кулаками, чи хапали за грудки, але могли просто порубати шаблями і на тому закінчити. А деякі з магнатів, той же Ярема Вишневецький, міг там взяти, оточити сейм своїм приватною армією і сказати, що якщо не буде прийнято рішення те, яке його не задовільняє, то хто буде виходити, вони будуть рубати їх. Всіх цих депутатів, делегатів сейму. Так що традиції в українського парламентаризму, вони доволі давні, потужні, ну і славні, треба сказати. Все-таки це була боротьба за свободу, хоча в таких дуже крайніх формах. І, на жаль, от як відзначає той же Сулима Камінський, що в Англії вдалося якось цей весь парламентаризм направити в конструктивне русло через розвиток процедури, почергового якогось зміни партії при владі, якось поступово до цього вони вийшли до сучасної цивілізації. Річ Посполита у 18 столітті була більш демократичніша, ніж тогочасна Британія. Все-таки там в політичній життєдіяльності брало участь, за його даними, до 1-2% населення, а в Речі Посполитій 15%. Ніде більше в Європі такого не було. Це такі, на такі цифри в європейські країни почали виходити тільки десь в середині 19 століття, коли там вже реформи розширювали виборче право. Але от справитися з цією всією демократією Річ Посполита тоді не змогла. Ну, і держава, так би мовити, була втрачена. Ну, не змогла втриматися і козацька Україна, незважаючи на свої також демократичні традиції, тому це повинно бути для нашої сучасної еліти дуже великим уроком.